Біля узбережжя Австралії врятували малюка горбатого кита, який заплутався в рибальській сітці. Дитинча опіймалося в пастку, розставлену на акул. Поряд безпорадно плавала мати велетня. Представникам берегової охорони вдалося наблизитися до бранця та зрізати снасті. Щоправда, частина мотузок все-таки залишилася на тілі тварини. Однак рятувальники сподіваються, вони спадуть, коли китеня пірнатиме.